На вас чекає команда талановитих викладачів, які покажуть всю красу медицини та науки, поділяться своїм неперевершеним досвідом і допоможуть вам розвинути свої таланти та знання. На вас чекають сучасні симуляційні центри та університетські клініки. Я хочу зазначити, що наш університет готує не просто лікарів, він виховує справжніх героїв, фахівців, які змінюють долі, лікують оптимізмом і відданістю. Саме такими щирими словами привітав майбутніх вступників академік НАМН України ректор УНМЕДУ Валерій Запорожан, започаткувавши тим самим День відкритих дверей Одеського національного медичного університету. Серед міст, що стали своєрідним острівцем знайомства майбутніх абітурієнтів з університетськими цікавинками, була й бібліотека УНМЕДУ. Так, на одному з поверхів було створено світ справжньої фармацевтичної лікарської магії. Тому це дуже перспективний напрямок. І зараз, особливо в цей час, в аптеках дуже не вистачає таких фахівців. Ми вас запрошуємо, щоб ви долучилися до нашої фармацевтичної спільноти. І в добрий час вибирайте наше направлення. Фармація – це той напрямок, що дає можливість розвиватися у майбутньому. Адже сьогодні це не тільки і не стільки про аптеку, скільки про можливість творити і створювати, виготовляти та зціляти. Тим не менш цікава творча та інтелектуальна праця у тих, хто займається медичним менеджментом. Відповідна кафедра з'явилася в УНМЕДУ відносно нещодавно, але вже набула популярності серед здобувачів вищої освіти. Спеціальність менеджмент – це шлях до успіху, і це впевненість в собі, і така впевнена дорога, шлях до кар'єрного росту і до кар'єрних досягнень. Тому, хто планує, хто бажає, а я маю надію, що багато з наших майбутніх абітурієнтів і багато хто з медиків, лікарів планують свій подальший розвиток і впевненіше почуватися в умовах сьогодення. Саме про це спеціальність менеджмент. До того ж, в цьому році здобувачів вищої освіти чекає нововведення. Виходячи з реалій сьогодення, відповідаючи на виклики воєнного часу, з якими стикаються українці, прийнято рішення здійснити набір за напрямком 053 «Практична психологія». Ми пропонуємо вам, тим, хто має бакалаврат за спеціальністю психологія, вступити на магістратуру до нашого Одеського національного медичного університету на магістратуру, яка складає рік і 4 місяці. І коли ви закінчите програму з магістратури, ви отримуєте спеціальність «Практичний психолог». Медичне навчання – цікавий, але достатньо складний процес, в якому справжнім помічником та другом здобувача виступає бібліотека УНМЕДУ, що складається з двох великих підрозділів – наукової та електронної бібліотеки, та забезпечує інформаційну складову освітнього та науково-дослідницького процесів. Наша бібліотека є невід'ємною частиною структури вузу. Вона не тільки видає та знайомить студентів з книжками, але і проводить зустрічі, спрямовані на патріотичне виховання молоді, а також безперервно оновлює свою експозицію. Це і підручники медичні, і також історичні підручники сьогодення. На одній з локацій в бібліотеці УНМЕДУ були організовані неформальні зустрічі майбутніх абітурієнтів з відповідальним секретарем приймальної комісії УНМЕДУ Геннадієм Степановим, який знайомив присутніх з особливостями вступної кампанії 2024. Ми чекаємо, Міністерство освіти і науки обіцяло тиждень за тиждень-два оприлюднити наказ про порядок прийому, юстований наказ. На основі цього наказу ми будемо розробляти відповідно до порядку прийому правила прийому щодо вступу до нашого університету у 2024 році з додатками. Потім він буде затверджений вченою радою і оприлюднений на сайті університету.
Крім того, у майбутніх абітурієнтів була змога поставити будь-яке питання стосовно вступної кампанії і головне – отримати необхідну відповідь. Мені цікаво, як можна буде вступити до цього університету за кордоном. І що ви, яку відповідь будете? Ну, я можу здати НМТ за кордоном та подати усі документи у електронному форматі. Мені з дитинства подобається цей університет та взагалі це направління медицини. Ви вже вибрали? Так. Хірургія. Для багатьох майбутніх абітурієнтів подібний захід – можливість підтвердити свій вибір – вступати саме до ОМЕДУ. Однак були і ті, хто тільки намагається визначитися зі своїм майбутнім – школярі-старшокласники та учні профільних учбових закладів. Ну, я зараз вчусь на другому курсі в медколеджі, поки на медсестринство. А зараз думаю переходити до університету чи залишатися в коледжі. Так, я мріяла з цього з 12 років, тому що мій дідусь зараз ще працює в нашій одеській лікарні хірургом, та я мрію стати теж хірургом. Ну, я ще не вирішив, але медичний факультет – це один з напрямків. Ну, я трішки цікавлюсь медициною, скажімо так. Мене цікавить людський мозок. Судмедекспертиза, думаю, туди, бо мене це цікавить, тому і хочу. А Одеський медичний університет, тому що зацікавило, і мені було цікаво прийти на день відкритих дверей, подивитися і впевнитися, що я хочу, і мене сюди. Так, я хочу зараз піти на медичний факультет, а потім стати психіатром. Спочатку я взагалі хотіла поступати в Києві, бо я там народилась, але прийшла там до нас в наш ліцей, прийшли з цього університету. Я зрозуміла, що мені тут дуже теж подобається, і навіщо мені їхати кудись туди, якщо можна тут, і тут все теж дуже подобається мені якість. Мені все тут сподобалось, в принципі. Втім, День відкритих дверей – це перш за все справжнє свято. І не тільки для тих, хто мріє зв'язати свою долю з медициною, а й тих, хто все своє життя присвятив Одеському національному медичному університету та підготовці фахових спеціалістів. Дорогі майбутні абітурієнти, нехай цей день стане початком вашої захоплюючої подорожі в світ медицини, де ви завжди будете схвильовані, де зможете реалізувати свої мрії та принести світло в життя інших. Ми відкриваємо свої двері для вас та запрошуємо долучитись до спільноти, яка змінює світ. Якщо ти спрямований допомагати людям, твоя ціль – лікувати їх і повертати повноцінне життя, приєднуйся до ОМЕДУ та назустріч своїй мрії сміливо крокуй у майбутнє.